We are making borscht. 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 Belarusian cooks borscht. WTF. Try mine borscht instead, I am Ukrainian. Співай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колесала, дала мені ритм, і напевне силу волі не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сині бурі, забере бабулі звідти.